Гроші на операцію збирають батьки Станіслава Суботи. 13-річний хлопчик майже рік бореться з важким онкологічним захворюванням – пухлиною в нозі. Лікарі виявили її досить пізно через недбалість своїх колег, кажуть батьки. Хлопець пройшов вже 4 курси хіміотерапії. Попереду у нього операція, яку потрібно робити в Німеччині. Її вартість – 20 тисяч євро. Батьки таких коштів не мають. На сьогодні, за словами медиків, пухлина зменшилась в розмірах, тому оперувати треба якнайшвидше. Опухоль замерла. Тобто динаміка була положительна, а зараз динаміка якби остановилась. Без динаміки. Так, це не говорить про те, що це все плохо. Але потрібно не упустити момент, або продовжувати хімію, її намагатися зменшити, або її звідти забирати. І тому стоїть питання про те, що нужно ее оперировать. Немцы выставили счет 20 тысяч евро. Сейчас намного легче, конечно, чем было раньше. Очень, конечно, обидно, что врачи, что могут другие дети пострадать от этого, что могут такой же... Ну, что могут быть проблемы у других детей, чтобы не повторилось, как со мной ситуация.